нічого особливого не відбувається. Заїхала в парк, трохи погуляю і додому. Хоч би що цікаве було. Дивись, вона що, за нами стежить? Робимо вигляд, що просто йдемо та розмовляємо. Зрозуміло, головне не привертати увагу. Ну все, пішли. Сподіваюся, за нами ніхто не стежить. Щось я хвилююсь. Залишилося мало часу, раптом не вийде. Все буде добре. Я їй півгодини назад телефонував. Сподіваємось, встигне. Стоп! Я чую якийсь підозрілий шум. Он там. А тобі здалося? Гаразд, пішли на місце зустрічі. Пішли. Алло, Вероніка, тут таке, приходь швидше, я тобі потім все розповім. Та кажу тобі, все гаразд, я задоволена. Слухай. Спочатку якісь підозрілі хлопці, тепер ці дівчата, всі кудись поспішають, щось тут не так. Тобі все гаразд? Що трапилось? Ти така перелякана? Ми ж збиралися просто погуляти, а на тобі обличчя немає. Слухайте, тут якісь погані хлопці, вони щось нехороше замислюють, я впевнена. Чому? Розповідай, вони тобі загрожували? Ні, я підслухала їхню розмову, це вийшло випадково. І про що вони говорили? Не хвилюйся, зберись. У них в руках була чорна сумка, я вважаю, що всередині щось небезпечне. І де вони? Пішли у той бік, треба за ними простежити. Тоді чого ми чекаємо? Побігли швидше, треба їх наздогнати. Почекай, тут якась дивна дівчина на мене дивиться. Добре, чи телефон ще працює? Зараз прийду. Точно щось не так. І вона туди ж. Якось підозріло. Ще й сумки ці. Телефон розрядився. Де зарядка? Вдома залишила. Як це невчасно? Ну нарешті, принесла? Принесла, як домовлялися. А ви? Все гаразд, ми за свої слова відповідаємо. Сподіваюся, що так воно і є. Довіряй, але перевіряй. Ти прийшла вчасно, ще трохи і все. Я ж казала, що вони дуже підозрілі. Цікаво, що у них у сумках. Точно щось заборонене. Треба щось зробити та зупинити їх негайно. Ось ви попалися. Що тут відбувається? А я відчував, що за нами стежить. Нічого тут не відбувається. Йшли б ви своєю дорогою далі. Ми зараз звернемося у поліцію або покличемо допомогу. Тікаємо! Треба щось робити. Нам потрібна допомога. Тікаємо. Тут відбувається великий злочин.
Стоп! Спокійно! Розповідайте все по черзі. Що сталося? У парку якісь підозрілі особи. Вони мають чорні сумки. Так, я бачила. У них в сумках щось підозріле. Треба негайно зупинити їх та перевірити. І я про те ж саме. Вони побігли у той бік, треба їх знайти. Потрібна ваша допомога. Усі в машину, зараз нас доженемо. Ми нічого не порушили. Ми гуляємо і маємо свої справи. І зовсім не шкідливі. Ось-ось, навіщо стежите? Зараз відкриваєте сумки, і ми побачимо, що ви скажете. А може не треба? Треба. І це все? Хоча повербанк дуже потрібен. Шнур є? Та не питання. Каріна, де шнур? Там що, ще й шнур потрібен? Треба шукати шнур. Кому телефонуємо? У мене шоколаду вже немає.